подавач Новіков та відповідач лейтенант поліції Досенко. Також представник третьої особи Бабатенко. Судове засідання фіксується технічним засобом та лаптопом. Розгляд даної справи проводиться під головуванням судді Застаренка за участю секретаря судового засідання Степанишина. Я прошу учасників процесу, що з'явились, представити суду позивача. Новіков Сергій Леонідович. Проживаю. Дата народження. 3.10. Проживаю в місті Київ, вулиця Ленепчівки, будинок 3А, квартира 133. Працюю головним редактором Всеукраїнського журналу «Корупціонер в Україні». Тасенко Микола Леонідович, 20.05.86-го, інспектор патрульної поліції, лейтенант поліції, місто Київ, Народне площа 9, 528 кімнати. Представник третьої особи. Кубітенко Ганна Петрівна, 14.11.90, працює на Народному площі 9. Представляєте інтереси? Представляє інтереси департаменту патрульної поліції. На підставі чого? На підставі довіреності. Сідайте. Учасникам процесу роз'яснюється право заявляти відводи составу суду. Будуть відводи? Позивач, довіряєте суду в такому складі? Так, ваша честь, довіряю. Сідайте, будь ласка. Відповідач. Довіряєте суду? Довіряю. Представник третій суд. Учасникам процесу роз'яснюється право, передбачене статтею 44. Кодексу адміністративного судочинства України. Учасники справи мають рівні процесуальні права та обов'язки, зобов'язані добросовісно користуватися належними процесуальними правами, необхідними виконувати процесуальні обов'язки. Учасники справи мають право ознайомлюватися з матеріалами справи, робити зміни в тягах, одержувати копії судових рішень, подавати докази, брати участь у судових засіданнях, якщо інше не визначено законом, брати участь у дослідженні доказів, ставити питання іншим учасникам справи, а також свідкам, експертам, спеціалістам, подавати заяви та клопотання, надавати пояснення суду, надавати свої доводи міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду і заперечення проти клопотань, доводів міркування інших осіб. Знайомитись з протоколом судового засідання з записом фіксування судового засідання технічними засобами, робити з них витяги копії, подавати письмове зауваження з приводу неправильності чи неповноти, оскаржувати судове рішення у визначеному законом доводі, користуватися іншими процесуальними правами. Учасники справи зобов'язані виявляти повагу до суду, до інших учасників судового процесу, сприяти своєчасному всебічному повному та об'єктивному встановленню всіх обставин справи, з'являтися в судове засідання за викликом суду, подавати наявні в них докази в порядку та строки, визначеного законом, надавати суду повні і достовірні пояснення з питань, які виникають під час розгляду справи, виконувати процесуальні дії встановленим судом в порядку та строки, виконувати інші процесуальні дії. Позивач має право на будь-якій стадії судового розгляду відмовити від позову, позивач має право змінити предмет або підставу позову, збільшити, зменшити розмір позовних вимог шляхом надання письмової заяви до закінчення підготовчого засідання, але не пізніше 5 днів до першого судового засідання. У разі направлення справи відповідач має право визнати позов повністю або частково, подати відзив на позовну заяву. Сторони можуть досягнути примирення. Права зрозуміли учасників процесу? Також. Все зрозуміло, відповідач? Так. Клопотання будуть до початку розгляду справи по суті? Ваша честь, ні, не зрозуміло. Я почитав ухвалу, що ви залучили третю особу від департаменту патрульної поліції. Але, як я розумію, що я позивач і я визначаю коло відповідачів, в мене позов саме до патрульного поліцейського. І представник департаменту поліції прийшов, захищає інтереси поліцейського, доручення підписано Євгеном Жуковим, це керівник департаменту. Але представник департаменту, третя особа, не має доручення представляти інтереси саме патрульного поліцейського, який виніс дану постанову. І в мене позов саме до патрульного поліцейського. Суд залучив ухвалу суду, ви її отримали, цієї частини вона не оскаржується, і ви можете подати свої заперечення на остаточне рішення по справі з цього приводу, що була залучена особа. І представник департаменту був залучений саме як представник департаменту патрульної поліції. В даному випадку у нас є представник департаменту патрульної поліції.
заінтересована особа в даній справі. Зрозуміла? Тому даний представник представляє не відповідача, а організацію, в якій працює відповідач. Зрозуміло? Так, а чому тоді з моєї сторони позивача не залучено третю особу, наприклад, головне управління Київської області? Наприклад, керівництво полку миротворець, чому третьої особи не залучено? Ухвала оскарження не підлягає цій частині. Якщо ви не згодні з нею, ви можете подати на остаточне рішення. Ви її отримали? Сідайте, будь ласка. Суд переходить до з'ясування обставин справи та будь-яких доказів, на слово надається позивачу. Будь ласка. Ви підтримуєте свій позов? Так, ваша честь, підтримує. Будь ласка, я вам слово на обговорення. Минулого засідання сказав, що відповідач повинен доводити. Будь ласка, ви звернулись до суду з позовною заявою Каратесенка. Всі ознайомлені отримали вашу позовну заяву, але в судовому засіданні вам надається слово для дачі пояснень цього керівника. Не знаю, наскільки у мене повучиться Каратесенко. Ну, я буду намагатися. Ваша честь, в основу реформи було закладено скасування радянських прицінків та прагнення до європейських цінностей. Найважливішою оцінкою, основним показником роботи є довіра громадян України до новоствореного органу виконавчої влади, який повинен служити суспільству з шляхом забезпечення охорони прав і свобод людей, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку. Проте, як ми бачимо, працівники Нацполіції стають героями відео, в яких розкривається інша сторона правоохоронного органу. В деяких випадках... Я перепрошую вас, але відповідно до статті 209 вам надано вступне слово, і ви в цьому випадку визначаєте стисла, дуже стисла. Викладаєте зміст та підстави своїх позовних вимог і заперечень, що стосується стисла. Підстави, чому ви вважаєте, що дана постанова є незаконною і її необхідно скасувати. Я ж про це і говорю. Я підготувався до засідання і дайте, будь ласка, мені можливість довести стисло, не стисло, наскільки вийде. Все, що необхідно, ви в позовній заяві повинні були зазначити. Я зазначу. Але час стисло, будь ласка, вам слово. Стисло, це дуже... Так законом передбачено. Я стисло підготувався, я зараз це озвучу і все. Ви ж повинні всебічно, всесторонньо розглянути справу, розумієте? Ви повинні вислухати мене, почути мої доводи. Стисли виклад. Будь ласка, я слухаю. Ну як вам стисло розказати? Ну ви вважаєте, що постанова є незаконна. Скажіть, будь ласка, чому ви так вважаєте? Ваш позов достатньо обґрунтований. Так, я ж підготувався, от, я це все зачитаю. По-перше, була безпідставна зупинка. Що мене зупинили, от я підготувався, мені потрібно все це озвучити. Ви маєте право користуватись письмовими записами. Так, я ж підготувався, в мене, дивіться, є Міністерство внутрішніх справ, є накази, підписані Аваковим і так далі. Мені ж це треба все показати і надати вам, озвучити це все. Я слухаю вас. Дякую, я продовжу. В деяких випадках поліція починає здалеку нагадувати стару міліцію, застосовуючи її методи. Розповсюдженими випадками, свідками яких стають як прості люди, так і правники, є зупинення транспортних засобів без законних підстав. Як при виправданні, працівники Нацполіції вигадують і перевірку документів, і нібито закінчення полісу, орієнтування на то і багато інших так званих підстав. Під час зупинки транспортного засобу працівники Нацполіції вимагають надати документи, обґрунтовуючи свою вимогу пунктом 2.4 правил дорожнього руху, затверджених постановою КМУ 1306 від 10.10.2001 року, в якому вказано, що водії на вимогу поліцейського повинні зупинятися з дотриманням вимог правил, а також пред'являти для перевірки наступні документи. Перше, посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії, реєстраційні документи на транспортний засіб,
Третє. Поліс сертифікату обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Але такі дії без дотримання вимог діючого законодавства є незаконним. Статтею 8 Конституції України встановлено, що в Україні визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативні правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Однією з ознак, яка відрізняє закон від інших нормативних правових актів, є прийняття його вищим представництвом органом державної влади, пунктом 3 частини 1 статті 85 Конституції України закріплено, що прийняття законів належить до повноважень Верховної Ради. Відповідно до рішення Конституційного суду України від 17 жовтня 2002 року номер 17 РП щодо повноважності Верховної Ради, визначення Верховної Ради України єдиним органом законодавчої влади означає, що кожен інший орган державної влади уповноважений приймати закони. Це ще однією ознакою, яка відрізняє закон від інших нормативних правових актів, є критерії регулювання найбільш важливих суспільних відносин. Стаття 92 Конституції України визначено коло питань суспільних відносин, які можуть бути врегульовані виключно законом України. Вища юридична сила закону полягає в тому, що всі підзаконно-нормативні правові акти приймаються на основі законів та за своїм змістом не повинні суперечити їм. Підпорядкованість таких актів законом закріплена у положеннях Конституції України. Так, відповідно до частини 3 статті 106 Конституції України, президент України на основі та на виконання Конституції законів України видає укази і розпорядження, які є обов'язковими до виконання на території України. Згідно з частиною 3 статті 113 Конституції України, Кабінет міністрів України свої діяльності керується Конституцією та законами України, а також указами президента та постановами Верховної Ради України, прийнятими відповідно до Конституції та законів України. Отже, у випадку суперечності норм підзаконного акту нормами закону слід застосовувати норми закону, оскільки він має вищу юридичну силу. Законом України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання України громадянам України, а також іноземцям та особам без громадянства, які на законних підставах перебувають в Україні, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання та на її території за винятком обмежень, які встановлені законом. Статтею 19 Конституції України передбачено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підстави в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Законом України про національну поліцію чітко визначені підстави та осіб обмеження вільного пересування громадян. Так, у статті 35 цього закону встановлено, що поліцейський може зупиняти транспортні засоби, проінформувавши водія про конкретну причину зупинки ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки у разі, якщо водій порушив правила дорожнього руху, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного знаку, це друга причина зупинки. Третя, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Четверта причина, якщо транспортний засіб перебуває в розшуку. П'ята,
якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажира про обставини вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, свідками якого вони є або могли бути. Шоста. Якщо необхідно зупинити водія транспортного засобу для надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху або поліцейським, або як свідка під час оформлення протоколу про адміністративне правопорушення чи матеріалів дорожньо-транспортних пригод. Сьома причина. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Восьма причина. Якщо спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху. І остання, дев'ята причина – це порушення порядку визначення і використання на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигналів. Таким чином, для того, щоб поліцейський мав законне право здійснювати перевірку документу, спочатку він повинен мати законне право зупинки транспортного засобу у чітко регламентованих випадках, передбачених статтею 35 Закону України про національну поліцію. В іншому випадку це буде порушення прав громадян. Отже, я вважаю, що даний патрульний поліцейський, який є сьогодні відповідачем, здійснив безпідставну зупинку, на мою думку, транспортного засобу, яким я рухався. Я наголошую, що я жодних правил ПДР не порушував. Я стояв на світлофорі, поліцейський автомобіль стояв ззаді мене, я почав рухатися на зелене світло, поліцейський, проїхавши світлофор, він мене відразу зупинив. Далі. Стосовно постанови, у відзиві, яку складала третя особа, сказано, що притягнуто до адміністративної відповідальності шляхом накладання штрафу в сумі 510 гривень. Ось дана постанова, 170 гривень тут написано. Та я не розумію, чому така різниця? 170 десь гривень і 510 гривень. Можливо, третя особа свій інтерес якийсь заклала цю суму. Теж якби не зрозуміло мені. Далі, по постанові. На жаль, перед складанням постанови мене не було ознайомлено з правами як особу, яка притягується до адміністративної відповідальності. Про це говорить стаття КУпАП 268. Тут чітко вказано, що я маю право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, заявляти клопотання. Тож я був позбавлений такої можливості, отримати кваліфіковану юридичну допомогу, подати клопотання, написати пояснення, тобто були повністю порушені мої процесуальні права. Далі. В матеріалах справи, розгляд справи, я так розумію, відбувався на місці, це виглядало наступним чином. Інспектор сів в автомобіль, виписав оцю постанову, потім вийшов, дав мені розписатися, я розписався, що я копію отримав. Все. Протокол не складався взагалі, що теж є, на мою думку, порушенням. Тобто, даний інспектор, сам суддя, сам палач, і він собі вирішив винести приговор такий, виніс постанову, і все. Протокол не складався, в протоколі я міг би вказати хоч короткі пояснення, чи взагалі нічого не було. Далі йде. У відзиві, я ще наголошую, що є стаття 251 КУпАП. Це докази. Я
читав вашу ухвалу, ви витребували відеозаписи з бодікамер поліцейських. В відзиві я прочитав, що цих відео немає, взагалі немає відео. Але я в своїй позовній заяві написав, що причиною зупинки була відеокамера, яка встановлена в Пріусі. І як я вказую в своїй позовній заяві, як з розмови інспектора, що ця камера була придбана за його особисті кошти у розмірі 3000 доларів, але у відзиві вже юрисконсул департаменту написали, що це відеокамера належить патрульній поліції. Патрульній поліції, що це їхня камера. Як вони вказали у відзиві, автомобіль позивача було зупинено у зв'язку з тим, що система відеоконтроль-рубіж. Розумієте? У мене якби є питання, чи це дійсно камера відеоконтролю-рубіж до інспектора. Можу я задавати такі питання? Теперішній час не. Не можу, так. Йдемо далі. Я в адміністративних справах якби дуже якби не приймав раніше участі, але довелося все-таки трошки там почитати, розібратися. Є Міністерство внутрішніх справ України. Є наказ номер 497 від 13.06.18 року. Зареєстровано в Міністерстві юстиції України 6 липня 13.06.2018 року. Наказ номер 497 зареєстрований в Міністерстві юстиції України 6 липня 2018 року за номером 787/32239. Що в цьому наказі? Називається він так, цей наказ, про затвердження інструкції, сформування та введення інформаційної системи ГАРПУН, інформаційно-телекомунікаційної системи, інформаційний портал Національної поліції України. В цьому наказі вказано, що систему відеоконтролю рубіж скасовано. І наказує затвердити інструкцію, якби новий наказ вводять систему ГАРПУН. Тобто не працює така система відеоконтролю рубіж, а на сьогоднішній день працює відеосистема ГАРПУН. В цьому наказі є, зараз, відповідно до статті 25-27 закону про це. Які висновки ви зробили? От, дивіться, і визнати таким, що втратив чинність наказ Міністерства внутрішніх справ про це відеоконтроль рубіж. Далі, як причиною зупинки була ця відеокамера, яка стояла в Пріусі, вона не змогла прочитати номери, так як пояснив мені патрульний поліцейський, що вони не числяться, що вони не зареєстровані. Коли я надав... А ви зазначаєте, що машина стояла за вами, поліцейська? Так. Вони їхали за мною і потім після світлофору мене зупинили. Причина зупинки була саме ця камера. Але якщо навіть рубіж, допустимо, стоїть у них система ГАРПУН. Може вони не знають, як вона називається, знаєте, вони не вникають. О. Тоді в мене виникає питання, хто службовий транспорт, даний автомобіль, так, є службовим транспортом спецпідрозділу патрульної поліції полку миротворців. В свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу зазначено. Яка машина? Який транспорт? Рено Лагуна. На якому ви пересувались, так? Так. Ви зараз розказували про автомобіль
поліцейських, які вас зупинили, які так, були встановлені. Так, так. А це я розповідаю про цей автомобіль, от за свій, з якими номерами КХ 01-2061. Скажіть, будь ласка, ці номери де були встановлені у вас? Ви зазначаєте в позові, що ви, у вас були встановлені саме ці номери, так? В призначеному місці, спереді і ззаді. Так. То ззаді не на стіклі, не під бампером, не на колесі. Призначеному для державних номерних знаків. Так. Я можу вам показати, в мене є фото. Будь ласка, зараз ви по суті, в мене є фото, я можу вам показати, ви побачите. Так, тоді мені не зрозуміло, як в цю базу, чи рубіж, чи гарпун потрапили номери. Це рубіж чи гарпун, це розшукові. Потрібно вносити. От, дивіться, тут... Я поліцейський бачив номери ваші ззаді, якщо він перебував. Ви допускаєте можливість, що поліцейський бачив сам номери, які були встановлені на вашому автомобілі? Ваша честь, я приїхав на цей авто, на цьому автомобілі сюди. Номери видно. Номери, чиста машина була, все було видно. Хоч з 20, хоч з 30 метрів, це все залежить від зору людини. Ну, їхати в хвіст машині і з метру не бачити, ну, з довжини капоту не бачити номери, це мені якось дивно. Давайте я хочу продовжити стосовно цієї системи. От, я не розумію, яким чином відноситься система до обставин, які з'ясовуються в даному судовому засіданні. Так, отже ж у відзиві пише, юрисконсул пише, департаменту. Так, що використовувалася? Ви вважаєте, що вона незаконно використовувалася? Далі, що ні, з цього приводу? Можливо, вона і законно. Мене це не цікавить взагалі. А але, щоб ви розуміли, от в наказі, от інструкції, як працює ця система, чи гарпун, чи рубіж, повинні вноситись відомості в цю систему, хто розшукує цю машину, виконавча, інспектор, чи по кримінальному. Тут я вам надам ці розпечатки, ви подивитесь, ознайомитесь при винесенні рішення. Тут ціла процедура внести відомості в цю систему по розшуку транспортних засобів. Так мені зараз я не розумію, як машина полку спеціального призначення патрульної поліції Київської області попала в цю систему. Хто її вніс туди? Тут чітко розписано, як ця процедура робиться. Хто вносить ці відомості, з яких причин. Щоб не затягувати час, або теж ця обставина не є необхідною для з'ясування і в даному розгляді справи, розумієте? Чому не є необхідною? Це була причина зупинки. От вони зупинили. Потім, оказується, це вже камера рубіж. А на самом ділі виявляється, відповідно до законодавства, можливо, це гарпун. Відзиві мені багато чого не понятно. І штраф змінений, і відеоконтроль рубіж, хоча він не існує вже досить давно. Я вважаю, на обґрунтування свого позову зазначайте, будь ласка, обставини. Немає необхідності спростовувати пояснення третьої особи. Розумієте? Ну, я все вам пояснив, що порушені мої права. Все, от, я розказав про рубіж, гарпун. Підстави, з яких ви вважаєте, що постанова незаконна, її необхідно скасувати. Я так зрозуміла, що зупинка була безпідставна, не ознайомили вас з правами, протокол не складався, що ще? Так. Що була зафіксована прибором цим, вас не влаштовує ця обставина? Ні, ну немає відео, немає доказів. По-перше, коли б інспектор підійшов до мене, не повідомив, що причину зупинки, як з'ясувалося, що це там спрацювала його камера, він зупинив, воно почало пищати, він попросив у мене документи, я йому взагалі всі документи дав. Він взяв ці документи. Які документи ви надали? Скажіть, будь ласка, які документи? Я зараз покажу. Скажіть, ви чуєте мене? Так. Показувати нічого не потрібно. Я надав водійські права. Водійські права з відповідної категорії. Я надав свідоцтво на реєстрацію
службового транспорту. І я надав своє волонтерське посвідчення. Тому що, щоб їздити на цьому автомобілі, потрібно бути волонтером полку. А свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу ви надали? Я всі надав. Всі. Також надав техпаспорт литовський. Литовський. Так. В якому, які номери транспортного засобу зазначені? Ті, якими ви користувалися чи ні? На цьому транспортному засобі стоять номери КХ-0061. Але я цього і не скривав, що це нерозмитнений автомобіль. Він використовується в волонтерських цілях по Україні і в зоні АТО. Таких машин у нас досить багато, я вам скажу. І Volkswagen B6, який купив за свої кошти, там куми склалися, він купив автомобіль і також їздить цей автомобіль на зелених номерах, але, на жаль, цей хлопець загинув, а транспортний засіб повернувся з ротації і потребує ремонту. То мені дивно виходить, чому патрульний поліцейський може купити собі камеру за $3000, щоб облегшити свою роботу, а не купить автомобіль і не передасть волонтерам. Ми літом передали... Це не стосується. Да, ми літом передали броньований Т-4, також на зелених номерах. Ваша честь, я вважаю, дана постанова складена з порушенням. Я не згідний з цією постановою, тому я її оскаржив. Тому прошу вас скасувати дану постанову. У мене все. Якщо є запитання у відповідача до позивача. Відповідач, у вас є запитання? Будь ласка. По суті, будь ласка. Що стосується предмету розгляду даної справи? Ви як водій вважаєте, який номерний знак потрібно встановити на даному транспортному засобі? Це перше питання. Так. І друге, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, встановленого зразка. Як віднести до належності того вашого транспортного чи ні? Тому що номерний знак не є належністю. У вашому свідоцтві миростворець взагалі ні в ін-коду автомобіля не вказаний. Взагалі, як визначити належність вашого свідоцтва про реєстрацію іменно даного транспортного засобу? Це перше. І друге, участь транспорту міжнародному русі передбачає вас, як водія, використовувати транспортний засіб з порушенням чинного законодавства. Як ви вважаєте? Дайте відповідь. Дивіться, цей транспортний засіб, Рено Лагуна, на якому я їхав, був куплений в Германії. Так, що не так? Позивач, ви по факту суду. Так. Відповідач. Позивач відповідає суду на запитання, яке задав вам відповідач. Дивіться, на даний транспортний засіб встановлені номера такого кольору і ось свідоцтво про реєстрацію службового транспортного засобу. Якого саме? Рено Лагуна. Там зазначено це? Ні. Тут зазначені номери, номер чергової частини. Якому транспортному засобу він? Рено Лагуна. Чим, де це зазначено, в якому документі, що саме цей номерний знак закріплений за автомобілем? Це техпаспорт, копія техпаспорту і пакет документів на цей транспортний засіб на мене є в полку. І тут вказаний номер чергової частини. Це можна зателефонувати і все з'ясувати, що було запропоновано інспектору поліції. До речі, дзвонив і тимчасово виконуючий обов'язки командиру полку, але така от ситуація у нас склалася. Скажіть, будь ласка, без використання цього номеру ви позбавлені можливості користуватися цим транспортним засобом на літовських номерах, техпаспортом? Ні, я не позбавлений. Розумієте, щоб я їхав на литовських номерах, то в мене б не було ніяких. Але коли я їду в зону ООС цим транспортом, номери ці як опізнавальний знак, я проїжджаю на блокпост. Одне діло, коли машина з литовськими номерами, цю машину знають, номери ці знають, на блокпостах. І вони, у вас є льготи, якісь права з цього приводу? Ні, немає ніяких абсолютно льгот.
Але ці номери предназначені, тут все це написано для використання в зоні АТО і по Україні. А чим визначено, що цей автомобіль є службовим? Рено Лагуна. Рено Лагуна, автомобіль Рено Лагуна є службовим автомобілем. Цей автомобіль, за який я розрахувався і передав в полк для використання. Також і використовую його я. Я його використовую для транспортування по госпіталях, поранених, збір якоїсь волонтерської допомоги. Ну, отак він використовується. Передали ми броньований Т-4 інкасаторський також. Я знаю, що на нього взагалі немає ніяких документів. Скажіть, будь ласка, цей номер можна встановлювати на будь-який інший автомобіль, який батальйон Ваша честь, вашої організації? Ви щоб розуміли, цей автомобіль не можуть використовувати. Це не автомобіль, це документ, посвідчення. Я кажу, що цей автомобіль на таких номерах не можуть використовувати особи, які не мають посвідчення. До цього документу потрібно ще таке посвідчення. А який саме автомобіль? Любою ви можете взяти будь-який автомобіль? Ні. Не будь-який автомобіль. Встановити ці номери, які в посвідченні в цьому зазначені, і використовувати його? Ви так вважаєте? Ні, дивіться, в полку, я ж кажу, на ці номери є пакет документів. Що це за автомобіль? Ксерокопії всіх документів, в полку всі ці документи є. Розумієте? І перед тим, як там є і мої медичні справки, там цілий пакет документів. Ще є запитання? Є ще запитання стосовно викривача. Людина чітко вияснила, що він бажає жити в правовій державі і жити згідно чинного законодавства. Я вас запитую, ви своїми діями, як ви вважаєте, ви порушуєте 29 пункт права дорожнього руху? А саме міжнародний рух транспортних засобів, який чітко прописано, що транспортний засіб, який перебуває в міжнародному русі у вас, повинен використовувати згідно конвенції Віденської 68-го року про міжнародний рух. Ваш транспортний засіб, по-перше, використовується не за цільовим призначенням, хочу задати питання. І по-друге, транспортний засіб, тому що там чітко є перелік, коли використовується, ви повинні використовувати його або в службових цілях, або в особистих. Що особисті цілі, ви повинні на протязі 2 місяців його розмитнити і поставити на облік конвенції. Відповідач, це буде ваше пояснення з цього приводу. На теперішній час тільки запитання для позивача. Ви вважаєте, що ви правильно поступаєте, тобто не відходите в рамках чинного законодавства і ви перебуваєте в правовому полі, чи ви все ж таки, на вашу думку, відходите від чинного законодавства і користуєтесь своїм службовим становищем? А яке в мене службове становище? Я волонтер. Яке моє службове становище? Ви не вважаєте, що ви перевищуєте ваші громадянські права і користуєте своїм службовим становищем? Я просто задаю, як громадянин володяє. Це запитання знімається. Ну, знімається. У представника третьої особи будуть запитання? Відсутні ваші. Сідайте, будь ласка, і слово надається відповідачу. Для числи виклад. Одне слово. Я в двох випадках не буду так довго все казати. Діяльність Нацполіції, превентивність, транспортний засіб. Згідно закону України про дорожній рух, ви рухались на транспортному засобі, який має на 31.4 пункт ПДР, має номерні знаки, встановлені зразка та прикриті сторонніми предметами, які не дають чітко визначити з 20 метрів номерні символи та знаки. Так. За це вас було зупинено. Стосовно системи рубіж, там гарпун, спрацювала, не спрацювала, це наша внутрішня система, вона по факту у вас, якби мала стосовно системи гарпун, це по-перше. Що стало підставою зупинки? Порушення. Згідно правил дорожнього руху, людина просто була зупинена за порушення правил дорожнього руху. Як ви встановили це порушення? За допомогою технічного засобу? Ні. Візуально, згідно за транспортним засобом, встановлена на ньому пластикова накладка, яка взагалі не дає визначення, що за номерні знаки. Яким чином вона виглядала? Пластикова накладка. Я сфотографував її з докази, накритий номерний знак, яка при попаданні світла просто відблискає, просто суцільна біла позапись. Взагалі не дає чітко визначити. Тобто, там, це як скло? Там така пластикова накладка з полосками. Я зробив фото, там
було, і за це був зупинений транспортний засіб, що не давало чітко визначити номерні знаки. Згідно тобто ви взагалі не бачили, що це за знак? Ви бачили, що це знак не... Ні, він відблискував зелений, повністю. Що це зелений знак? Ні, його не видно було. Так, він як просто, зазначено все. Ні, він просто давав відблиск і все. Так як пластику накладку заборонено згідно правил дорожнього руху, людина порушила. Стаття 35 закону про поліцію. Зупинка є законною, в зв'язку з тим, є порушення правил дорожнього руху. Це ми вам коротко. До вас підійшли, представились, назвали причину зупинки. Все ви надали спочатку, не ті документи пред'явили для перевірки. Ви суду пояснення даєте, да, даєте, будь ласка. Людина пред'явила документи, не ті, що належать, да, позивач, не ті документи, що належать даному транспортному засобі, так як належність даних документів не можна встановити в свідоцтві про реєстрацію не встановленого зразка, тому що на ньому відсутні будь-які написи, на які автомобіль належить, він код автомобіля, місце реєстрації, там вага, маса. Мова йдеться про документ, який про документ. На теперішній час показував, де позивач? Так, так, так. Це один із факторів. І сказали мужчині, що якщо не пред'явить документ встановленого зразка, буде викликана слідча перетинна група із подальшим розглядом. На що людина після 1,5-2 годин, 2-3 години ми з ним спілкувалися, він потім передає свідоцтво про реєстрацію, яке належить даному транспортному засобу, і номерні знаки, які належать даному транспортному. По що людині було повідомлено, що даний транспортний засіб незаконно пересувається з даним номерним знаком, так як ми зробили наша чергова частина, здійснила дзвінок в їхню чергову частину, і даний транспортний засіб там не перебуває на реєстрації, під даним номером наша чергова частина зателефонувала. Куди телефонувала ваша частина? Там за номером, я вказано тому номером, так. І в моєму телеграмі був список, перелік автомобілів, які використовуються. Просто в нас на території України діють правила. Ви як водій, згідно закону України, тільки сіли за кермо, повинні чітко слідувати і відповідати всім документам, всім законам України під час руху. Я навіть ще чітко прочитаю. Немає. Так, так. І... Ваше пояснення далі, ваші дії. Все зупинили, розказали людині все по пунктах як, винесли постанову, прийшли, ознайомили. Стосовно винесення протоколу, ми людині розказали, що ми маємо право винести на місці, оцінивши всі докази, написали рапорт і все. Були заперечення у позивача з приводу складеного? Постанови. Були, ну він і зараз вважає, що ми незаконно зупинили незаконно даний транспортний засіб. Ми йому розказували, повідомляли, що була причина зупинки. Яка не почалась тоді розмови там, про систему, про камеру, про спрацювання. Там. Я кажу, ну воно по факту, ну, у вас як водія, причина зупинки є, згідно закону України про нас поліцію. І порушення правил дорожнього руху все. Закон України про дорожній рух. Чітко знаєте вашу відповідальність. Виїхали на дорогу за ним користування, несете відповідальність згідно чинного законодавства. Цивільно, адміністративно, кримінально. Ви порушили свідомо право дорожнього руху, понесли відповідальність згідно адміністративного кодексу. Все. Тобто не буду я 20 хвилин розказувати. Коротко, чітко, всі докази, все розпечатане. І все. Позивач, ви можете задавати питання відповідачу. Так, дивіться, у вашому відзиві написано, автомобіль позивача було зупинено в зв'язку з тим, що система відеоконтролю Рубіж не змогла встановити номери. От я вам показую відео, хочу продемонструвати суду, що вночі позивач, чітко запитання видно. Задайте, будь ласка. Не порушуйте порядок, вам надано слово, ви бажали задавати питання відповідачу. Будь ласка, задавайте питання. Якщо у вас виникли під час його пояснення. Скажіть, будь ласка, ви коли оформляли постанову, коли ми з вами, як ви сказали, 3 години розмовляли, ви сказали, що ви придбали цю камеру за свої кошти в розмірі там $3000. Це ваша камера чи ні? Це камера належить департаменту патрульної поліції, яка вона наша. Що це за камера? Наша камера в сенсі, що належить нашому патрульному автомобілі, на який ми час виконували певні службові обов'язки. Ну що це за камера, розкажіть? Система рубіжі, гарбун, автоматичні фото-відеофіксації. Так. Порушень, все. Ви тоді на місці, коли була ця ситуація, говорили, що є відосики. Чому з цієї камери немає відео?
Відео з нагрудних бодікамер. А з цієї камери? Ви сказали, що от камера хороша, 3 тисячі доларів. Чому немає відео з цієї камери? То питання до технічного відео. Дозвольте пояснити це питання. Буде вам надано слово. Що за питання? Я вам питання задаю. Ви не знаєте. Дякую. Більше у вас немає запитань? Ваша честь. Ні, немає. Немає. Сідайте. А у третій особи будуть запитання? Будь ласка, вам представник третьої особи. Я відповідаю, що тільки що надав пояснення своє про те, що було виявлено порушення прав дорожнього руху, а саме не відповідало державному стандарту номерний знак. З приводу камери, хочу зазначити, що ця камера фактично вона не знімає відео. Вона фіксує номерні знаки, які проходили реєстрацію автомобілів як через МРЕО, так і які перетинали державний кордон. Воно відео фактично там нема. Воно виділяє цифри і встановлює в розшуку даний автомобіль чи не в розшуку. В даному випадку та камера, коли спрацювала, точніше, вона взагалі не розпізнала даний номерний знак. Це була друга причина з приводу зупинки. Перша, не встановлений стандарту. Друге, що рубіж взагалі не розпізнав цей знак. Тобто виникло вже питання, що це за номерні знаки. Під час зупинки інспектор представився, пред'явив службове посвідчення, після чого запитав у позивача відповідні документи на право керування даного транспортного засобу, не будь-якого, а саме цього транспортного засобу. На що позивач так надав свої свідоцтво про реєстрацію не встановленого також зразка. Пізніше виявилося, що даний автомобіль взагалі не проходив реєстрацію ніякої в Україні. Щоб змінювати номерні знаки, позивач взагалі не мав права, оскільки в реєстраційному документі чітко визначено, що інші номерні знаки, які він перевозив у багажнику, додатки всі є. Він потім пред'явив. Пояснити законність своїх дій, причину своїх дій про зміну номеру він так і не зміг. Інспектором було прийнято рішення розглянути дане адміністративне правопорушення, після чого була винесена дана постанова. З приводу протоколу, позивач, як зазначив інспектор, позивач оскаржував законність даного винесення постанови. Відповідно до чинного законодавства, а саме до Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття 222 «Повноваження Національної поліції». Дана стаття, частина 6 статті 121, передбачена в даній статті, віднесена до повноважень патрульних. Тобто поліцейські розглядають і приймають рішення саме з цього адміністративного правопорушення. На місці виносять стягнення в виді постанови. Позивач, у вас будуть запитання? Так. Поясніть, будь ласка, опять же таки про цю відеокамеру, цю розшукову систему. От є в наказі, підписаний Аваком, прописано, що ця камера не може. Я їжджу по всій Україні, камери ці стоять на всіх КП, мостах, але на жодну камеру вона не спрацювала, а вона спрацювала чомусь. Тільки на камеру даного інспектора, так, відповідача. Так, в тому, що вона і не спрацювала, вона не відреагувала на номерні знаки абсолютно ніяким чином, не розпізнала. Тобто цей номерний знак взагалі не зразка, який випускає... Камера, вона і не могла відреагувати. Камера, ця ви бачили, як камера працює, щоб стверджувати це? Ви задали запитання, вам відповіли. Пояснення ви свої надавали. Хорошо. Розкажіть, будь ласка, як вносяться відомості в дану розшукову систему? Знімається. При реєстрації автомобіля. При реєстрації? Ви всі автомобілі вносите в арку? Позивач, я попереджаю вас.
якщо ви не будете виконувати честь. Розпорядження головуючого, ви будете видалені з залу судового засідання. Тобто на перший час попередження вам надано слово для давати запитання. Питання знято. Представник третьої особи не відповідає на нього в даному випадку. Тому що це питання з'ясовувалось судом. І в даному судовому розгляді не стосується це предмету, що досліджується в даному судовому засіданні, що стосується цього технічного засобу. Це дуже стосується. Ваша честь. Дивно, представник департаменту поліції разом з інспектором вводять суд в оману. Вони чітко розуміють, як вноситься інформація в ARPUN і так далі. Це так захотілося інспектору, і все. І принципово він виніс постанову. Ну, в мене все, ваша честь. Більше немає запитань? Ні, ваша честь, немає. Сідайте, будь ласка. У відповідача не буде запитання представника третьої. Суд переходить до дослідження доказів по справі. Позивачем надана копія постанови про накладення адміністративного стягнення. Позивач, у вас є оригінал чи копія читаємої цієї постанови? Позивач. Ваша честь, мені видали копію, але ви знаєте, які копії. Ну тут видно, що 170 гривень. Ну, от що? Ось копію таку мені видали, за яку я розписався. Більше ні за що я не розписувався, то, що я погоджуюсь. Суд оголошує оригінал постанови, що була копія, якою була приєднана до позову. Постанова про накладення адміністративного стягнення по справі про адміністративне правопорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху зафіксована не в автоматичному режимі. 11.09.2018 року міста Київ, вулиця Здолбунівська, 10, Національної поліції Києва, лейтенант поліції 1-ї роти 2-го полку 3-го батальйону Деценка. Особа, щодо якої розглядається справа Новіка Сергія Леонідовича, 3.10.71 року народження, місто Київ, проспект Григоренко, 3А, квартира 1. Серія та номер посвідчення водія та назва, серія та номер документа, ПВКХ, номер 10-27-23, керуючий транспортним засобом, Рено, Лагуна, номерний знак, КГК 175, 11 години. 11-го, що там, 9-го, так, 18-го року, 18-50, місто Київ, по вулиці Здолбунівська. На 10. Немає оригіналу документу? Оригіналу, на жаль, немає, є гарна копія, ну, де чітко видно. На перехресті проспекта Григоренка водій керував транспортним засобом, який має державний номерний знак, що не належить цьому засобу, та закритий іншими предметами, що не дає чітко визначити символи номерного знака на відстані 20 метрів. Чим порушив пункт правил дорожнього руху 2.9.В.3.2? Чим передбачено адміністративне стягнення до 16 статті 21 Кодексу України про адміністративне правопорушення? Постановив прийняти, застосувати до нового адміністративне стягнення в розмірі 170 гривень. Підпис особи, яка винесла постанову, підпис копію постанови 3. Копія свідоцтва про реєстрацію службового транспортного засобу. Україна ПТСП, Форець, ВУНП,
Київській області пункт патрульної служби поліції особливо призначений миротворець. Зараз на стенах України БПСПОП «Миротворець», ГУ «Інтерністі» по Київській області, свідоцтво про реєстрацію номерної таблички на службовий автомобіль КХ 0061. Право керування транспортним засобом має особа при наявності посвідчення співробітника ППСПОП «Миротворець», ГУ «Київській області», волонтера та довідки на транспортний засіб. Даний транспортний засіб має пересуватися всією територією України та в зоні АТО. Заступник командира полку, підполковник поліції. Дата реєстрації 15.02.18. Чергова частина, номер телефону. Посвідчення видане ГУ НП в Київській області, ППСПУП, Миротворець, Новиков Сергій Леонідович. Являється волонтером. Посвідчення видано 9 січня 2018 року за підписом керівника. Дійсно до 9 січня 2019 року. До пояснень третьої особи було надані фото, такі саме посвідчення. Новікова свідоцтва і водійське посвідчення Новікова. Так я розумію, це свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Також. Рено Лагуна. Це саме цей транспортний засіб ви використовували, так? Позвичай? Так. В ньому зазначено державний номерний знак КГК-175. Ви його не використовували? Ні. Він перебував де? Він і зараз перебуває в автомобілі, і цей технічний паспорт оригінал у мене. Це все я предоставив інспектору. Це не є таємниця. Але чому не наданий... Рапорт працівника поліції. Але чому не надані номери, які він не бачив? От немає фотографії автомобіля з номерами, тими, які він не бачив. От немає фото. Всі фото є, а тої фотографії нема. Скажіть, будь ласка, ви не оспорюєте ту обставину, що на вашому транспортному засобі була установлена табличка, про яку зазначає? Ваша честь. Знак пластиковим. Так, така табличка є, вона до цього часу стоїть. Дана табличка, вона не заборонена, вона продається в вільному доступі, в автомобілях. Номери читаються з 20 метрів спокійно. В мене є фотографія, вночі номер чітко видно. Тобто вимога, щоб номер читався з 20 метрів, він не закритий, тут сторонніми предметами, його чітко видно. Скажіть, будь ласка, цією під табличкою, який саме номер, знак? КХ-2061. Я також не зробив цієї фотографії автомобіля. У мене є, я зараз вночі покажу вам фотографію, де чітко видно номер. Це той номер, який зазначений в свідоцтві. Так, він стоїть на автомобілі. Про реєстрацію службового транспортного засобу «Миротворець», так? Так. Рапорт працівника поліції, начальника Донецького управління поліції Чернишову, Деценко, де оповідає вам про те, що 11.09.18 року, 17.03, працюючи в складі автопатруля 0204, державний номерний знак 282, лейтенанта Деценка та рядового Березовського, під час патрулювання був зупинений транспортний засіб Рено Лагуна, державний номерний знак КХ-0061, за порушення правил дорожнього руху, а саме номерний знак не відповідає ДСТУ 4088-2012 та закритий захисним матеріалом, який погіршив їх видимість, що не дає змоги чітко визначити
елементи та символи номерного знака на відстані 20 метрів, чим порушив пункт правил дорожнього руху 2.9.5.3.32 та статті 121 частини 6 КУПА під керуванням Новікова Сергія Леонідовича 3.10.81 року народження, який передав свідоцтво про реєстрацію службового транспортного засобу ПОП патрульної служби поліції особливого призначення миротворець, який не відповідає наказу Міністерства внутрішніх справ України 1528, зареєстрований Мін'юстом 16.11.2004 року за номером 1592/10/191 на місце викликав на СОП. Доценко, що ви мали на увазі? Який наказ Міністерства внутрішніх справ? Малося на увазі те, що свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу повинен бути вказувати щітку ВІН, автомобіля маса, марка, модель, тип і все. На місце викликаного СОП, так як людині я сказав, що я вважаю, що дане свідоцтво про реєстрацію є підробним. І після того, як було на місце викликаного СОП, людина передає свідоцтво про реєстрацію встановленого образця, який дійсно належить даному транспортному засобі. З багажника даного автомобіля Renault Laguna були достатньо невинні знаки. Що таке СОП? Слідчо-оперативна група. Ще зробив третій поток. Що стосується цього документу? Так. Будь ласка, поясню. Дивіться, інспектор викликав слідчо-оперативну групу. Але чомусь ці номери і ці документи, які є в матеріалах справи, тобто номери на зеленому фоні і свідоцтво про реєстрацію службового транспорту, вони використовувалися і використовуються надалі. Але чомусь інспектор, викликавши СОХ, відмінив виклик. Інспектор, я б вважав би нормально і справедливо, якби інспектор викликав СОХ, якщо так, як він сказав, це все фуфло, він це фуфло оформив так, як за кримінальною статтею підробка документів і подальше їх використання, і притягнув мене до відповідальності, тоді я согласен би. Не адміністративна 170 гривень. Зараз йде мова про притягнення. А чому інспектор, якщо це все... Ну, це ж не питання цього судового засідання, позивач. Я хотів би продемонструвати номери, які він не бачив на відстані капота, це вночі. Чітко їх видно, 20 метрів. Чи вони в табличці, чи вони не в табличці. Їх чітко видно. Це не заборонені аксесуари, які продаються в кожному магазині. Тобто ми їх придбали, щоб зберігалися краще номери, тому що після мийки ці білі цифри білою краскою, вони змиваються. Тому ми їх взяли і в рамки. Все. І на запит суду, суд запитував Міністерство внутрішніх справ України, регіональний центр, сервісний центр в місті Києві, повідомити про нормативну базу, яка регулює питання реєстрації номерних знаків на зеленому фоні для автомобілів, волонтерів та батарей спеціальних підрозділів. На що регіональним сервісним центром МВС у місті Києві повідомляємо, що порядок здійснення державної реєстрації транспортних засобів визначається постановою Кабінету міністрів України від 07 вересня 1998 року номер 1388 про затвердження порядку державної реєстрації, перереєстрації, зняття з обліку автомобілів, автобусів, а також самохідних машин, сконструйованих на шасі автомобілів, мотоциклів усіх типів, марок, моделі, причепів, напівпричепів, мотоколясок, інших прирівняних до них транспортних засобів та мопедів. Далі порядок. Згідно з вимогами пункту 3 порядку, державна реєстрація транспортних засобів проводиться територіальними органами з надання сервісних послуг МВС з метою здійснення контролю за відповідністю конструкції та технічного стану транспортних засобів установленим вимогам стандартів, правил і нормативів для отримання законодавства, що визначає порядок сплати податків і зборів, обов'язкових платежів, користування транспортних засобів в умовах воєнного та надзвичайного стану, а також для ведення їх обліку та забезпечення вчинені щодо них протиправних дій. Відповідно до вимог пункту 16 порядку,
на зареєстровані в уповноважених органах МВС транспортні засоби видаються свідоцтва про реєстрацію, а також номерні знаки, що відповідають державному стандарту України. Національним стандартом України ДСТУ-4288-2012 дорожній транспорт, номерні знаки, номерні транспортних засобів, загальні вимоги, правила застосування, визначено типи номерних знаків, що закріплюються за транспортним засобом. Далі ДСТУ. Номерні знаки з двома символами та чотирма цифрами на зеленому фоні не зазначені в переліку типів номерних знаків ДСТУ, що закріплюються за транспортними засобами. Лише вказаним порядком та іншими нормативними актами не передбачено видачу на зареєстровані транспортні засоби в уповноважених органах МВС номерних знаків, що не відповідають ДСТУ. За підписом начальника є така відповідь. Доповнення будуть до оголошених документів учасників справи? Немає? Немає. Оголошую про закінчення дослідження обставин перевіркою доказів і переходить до судових дебатів. Позивач, вам слово. Про що прохається суд? Ваша честь, прошу скасувати постанову інспектора, так як вважає, її незаконною та безпідставною. Відповідач. Прошу притягнути позивача до відповідальності і не скасовувати дану постанову. При тому прошу не скасовувати дану постанову. Прошу відмовити в задоволенні позову повному обсягу. Подаляється до нарадчої кімнати та прийняття рішення.